що воно може означати? Що там мрачне. Скліп? Склеп. Склеп. Чесно, теж не знаю. Кожен день ходимо до склепу. Ми точно. Це хто ми точно? Всі люди. Це щось, напевно, враховуючи, що українська мова і польська дещо схожі, склеп, ну, могила якась. Ні. Могила, неправильно. А, ну, я не знаю. Ми не знаємо. Як це ви не знаєте? Ну, спать, напевно. Ні. Склеп? Склеп. Как помещение какое-то. Я тоже думаю, это подвал, скорее всего, нет? Ну, склеп там обычно какие-то, наверное, что-то мертвое, наверное, не знаю, нет? Там все живи, ну, майже. Не знаю. Кожен ходит в склеп, мы там їжу берем собі іноді. Іноді речі якісь. Типа столовые, что ли, нет? Іноді речі якісь. Ага. У нас на соборні багато склепів. Гарно звучит, да? Да. Ну, магазин какой-то. Якби вам сказали, ідіть в склеп, що ви подумали? В баню? Я скажу, що кожна дівчина полюбляє ходити в склеп. Були б тільки гроші. Магазини. Не знаю. Це щось добре таке. Це добре. І всі жінки полюбляють туди ходити, коли є гроші. Шопінг якийсь. А куди ми ходимо? Ну, по бутикам. А ще? По торговим центрам. А ще? А якщо поменше? По магазинчикам. Склеп, магазин? А звідки знаєте? Я чеську мову знаю трохи. А польську? Польську вона схожа трохи з чеською, тому... Склеп то магазин. Звідки ви так знаєте? Бо я мам матки з Польщі. Магазини. А, магазини. Магазин? Правильно. Я так і думав поначалу, якщо чесно. Склеп, а магазин. Знайшли справжнього поляка, слухайте, у нас ні, тут. Ні, не єстем настоящий. Ну, майже. Майже. Ви ще нас багато чого можете навчити. Може, бо до 10 класу я писав і мовив по-польську. Склеп. Магазин.